Майже рік співробітники Національного заповідника Хортиця працювали над створенням цієї виставки, яка покликана популяризувати українську історію. Також експозиція, за словами музейників, має закласти підвалини майбутньої реекспозиції Музею історії Запорізького козацтва. Це вже четвертий проєкт в цій студії, але цей проєкт наймасштабніший і найсерйозніший за своїм рівнем, тому що він, власне, розкриває найбільш головну задачу для Хортиці – це відродження і увічнення пам'яті про історію Запорізького козацтва. І ця виставка, вона розкриває епоху Хмельницького. З іншого боку, вона розкриває абсолютно нову подачу музейних експонатів, музейних предметів в сучасній вже інтерпретації. І, власне, ця образна експозиція, яка тут створена, це один з наших перших практичних кроків по відродженню експозиції музею історії Запорізького козацтва. Експозиція. Ми її створювали, надихаючись полотнами Девіда Теннєрса-молодшого, зображеннями Брюссельської галереї ерцгерцога Леопольда Вільгельма. На виставці представлено понад 1000 експонатів. Це переважно предмети, що датуються 17-18 століттям, добою козацтва. Деякі з них складені в натюрморти. Саме в 17 столітті набули популярності натюрморти. Натюрморт як жанр, він сформувався в 17 столітті в Голландії та Фландрії. Ось чому, коли ми створювали наші експозиційні натюрморти, ми використали в якості прототипів натюрморти майстрів Фландрії та Голландії. Виставка концептуальна, адже у ній поєднані предмети різних епох, каже старша наукова співробітниця відділу науково-експозиційної роботи Національного заповідника Хортиця Наталія Чергік. А основним концептом є віз і багетна рама, що уособлюють певний образ. Експозиція відображає події 17 століття, національно визвана війна Хмельницького, а в Європі це період розквіту барокко. І ми взяли за основний концепт барокову раму. В нашій експозиції рама – це уособлення героя. Є герої відомі, тут представлені портрети, а є невідомі герої цих подій. В даній експозиції віз – це не копія, звичайно ж, бойового воза, а така алюзія на віз як засіб пересування. Ви побачите також в експозиції віз – банкетний стіл і віз як лавка, на якій стіл для переробки м'яса, так скажемо. Вона представляє той віз, представляє бій під Батагом. До створення виставки, де є бої, там є герої, українському козацтву присвячується, долучилися спеціалісти Львівського історичного музею, Запорізького художнього музею, приватні колекціонери Роман Косарєв та Валерій Нефьодов, Національна спілка художників України тощо. Спілка художників співпрацює з Національним заповідником Хортиці і якраз експозиціонери зверталися до нас для того, щоб розширити цю експозицію творами сучасних художників. Мені особливо приємно бачити роботи мого батька. От, скажімо, робота, біля якої ми знаходимося, це робота, яка створена Станіславом Шинкаренком 1972 року. І це робота «Бандурист». Ще є одна робота – це Максим Кривоніс. За словами організаторів, виставка «Де є бої, там є герої» українському козацтву присвячується, буде працювати більше року. Її можна відвідати з середи по неділю – з 9:30 до 16:30. Дар'я Пасічник, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.